Всім привіт! Хочу сьогодні зробити коротенький огляд автомобіля Peugeot 203. Я сьогодні його отримав. Прислали мені з Одеси. Нам дуже сподобалась ця машинка. Дуже гарна. Ось такий Peugeot. Давайте подивимося. Він в боксі запакований. Давайте глянемо. Ось така машинка, підставочці, пише Peugeot 203, виробник Іксу Алтая, тут пише, що вам буде видно, ось, масштаб 1 до 43, на німецькій мові пише. Давайте подивимося саму машинку. Сама машинка металева, така важка, дуже навіть відчувається в руках. Важка. Так, фари зроблені окремими детальками і значок окремо, бампер окремо. Жидка радіатора намальована. І значок, дзеркала окремо, деталі, і щітки лобового скла також окремо йдуть. Так, задній бампер окремою деталькою. І все, дуже гарна машинка, вона мені сподобалась. Я її купив, на мою думку, недорого. Гарна машинка. Дно в неї пророблено погано. Фактично нічого нема. Трошки витиснутий задній міст. І все пише Peugeot 203 Van 1.43 Алтая. Так, нам буде видно. Він розкручується на двох болтиках. Гарна машинка. Ось така машинка. При нових поступленнях буду знімати відео. Дякую за увагу. На все добре.